Відсутність системи і комплексного підходу в оформленні крамничок та кафе у центрі міста псують загальне враження про Житомир, вважають городяни. Приватні підприємці оздоблюють свої крамниці та кафе крикливими вивісками, великими літерами повідомляють про знижки та акції. Все це, щоб привернути увагу клієнта. Але центральна вулиця не має перетворюватись на базар. Я думаю, що повинна бути якась служба, которая будет контролировать это все, как-то это упорядочить. Сучасні українські бізнесмени не переймаються тим, що яскраві фасади їхніх крамниць не вписуються у загальну картину. Моя приватна власність, що хочу, те й малюю. Пересічні житомиряни проти такого підходу. Я вважаю, що реклама в нашому місті дуже насичена, дуже неграмотно зроблена. Якщо вже робити рекламу, то як-то її виводити на європейський рівень. Я от часто їжджу до Львова, до Тернополя, там більш з'європеїзовано, ніж у нас. В плані реклами треба, щоб було все більш підходяще один до одного. Гармонії немає. Але не тільки повний несмак в оформленні багатьох крамниць обурює житомирян. Подекуди більше вражає зміст рекламного контенту на зовнішніх носіях. Це, звичайно, дратує, тому що дуже багато інформації, яка йде не тільки для дорослих, але йде вона для дітей. І я як педагог рахую, що це дуже руйнує психіку дітей. Ще на початку року мер Дебой на засіданні міськвиконкому обурювався зовнішнім виглядом Київської. Ну, не може бути такого хаосу, безладу. По вулиці Київській стидно їхати. Якщо подивитись на ці фасади будинків перші поверхи, в одного одне крильце, в іншого інше, вивіски на різних рівнях, ну циганський табір. Минуло майже півроку, але особливих змін на Київській житомиряни поки не помітили.